5-річний Єгор хоче стати водієм. Вивчає правила дорожнього руху. Щоправда, поки як пішохід. Це вліво і потім вправо. А потім? Потім переконатися, що машин нема. А тут може бути небезпека, тож треба бути уважним. Перейти дорогу дуже неудобно, незручно. Приходиться йти вліво чи вправо на пішохідний перехід. На ділянці дороги, що на Янгеля, завжди бурхливий потік машин. Навпроти – дитсадок. Батьки завдалися питанням зробити тут піший перехід. Коли лунає повітряна тривога, а я на роботі, і моє серце розривається. Тривога, а діти? А діти на дорозі. І я швидко забила сполох. Найближчий пішохідний перехід за 200 метрів в одну сторону і за 300 метрів в іншу. Для того, щоб з маленькими дітьми перейти в ту чи іншу сторону, ми витрачаємо більше 10 хвилин, що недопустимо в умовах ракетної небезпеки. Раніше малечу вели у сховище, зупиняли рух автівок самостійно. Аби цю ділянку облаштували пішохідною зоною, тутешні звернулись за підтримкою до міського депутата Дмитра Мири. За дорученням міського голови садочок працює і створені всі відповідні умови для того, щоб був безпечний перехід дітей. Тому спільними зусиллями і патрульної поліції, департаментів, капітального будівництва, департаменту транспорту сьогодні ми маємо результат – це новий пішохідний перехід. Сьогодні комунальники завершують облаштовувати пішу зону. Проект облаштування пішохідного переходу, він пройшов відповідне погодження в патрульній поліції Вінницької області. Саме в такому варіанті було погоджено і було запропоновано, і поліція цей варіант підтримала, тому що він забезпечує дійсно безпеку пішоходів. Буде нанесено відповідну дорожню розмітку та встановлено необхідні дорожні знаки. На фініші і облаштування дороги острівцем безпеки. Він унікальний. Якщо інші бетонні, то цей – єдиний у місті суцільний з граніту. На переході вже зробили пандуси із тактильною плиткою. Кладуть бруківку, а днями нанесуть і зебру. Ми дуже вдячні міській раді, нашим депутатам, що вони долучились до нас і зробили нам такий подарунок нашому району. Зараз наші діти можуть спокійно переходити дорогу. Звернулися – зробили. І це неабияка співпраця містян з депутатами задля комфортного та безпечного життя.